Всем-всем привет моим подписчикам. У меня уже первая сотня. Спасибо вам за то, что вы у меня есть. Вот, значит, всем-всем привет и родственникам, моей внучке, которая смотрит все мои видео. Бабушкино увлечение ей нравится. Вот. А показываю я вам подарки. Мы сейчас идем к внукам. Наш дедушка будет Дедом Морозом. Будет переодеваться. Уже он не кроется за нарядом, так как детки большие и знают, узнают уже. Вначале он, конечно, пока они маленькие были, они даже не догадывались. Вот. А потом, когда года 4 назад, наверное, наша внучка, да нет, наверное, года 3-2 назад, меня спросила: а мне у Деда Мороза так голос на дедушку похож. И мы перестали крыться. Приходит дед, наряжается, и у нас будет сегодня праздник. Каждый год у нас праздник. Вот, дед у нас Дед Мороз. И вот я подготовила часть подарков, часть дочь купила с зятем. Где-то там еще дедушка едет еще с одним подарком. Ну, в общем, я со своей машинкой тружусь уже сколько дней. Вот я закончила гламурных овечек. Это двум девочкам внучки. И еще будет Леночка, девочка там. Вот, подготовила вот такие мешочки, пошила, вышила. Это у меня идет зятю готовый такой мешочек, правда, вот овечка вышитая. Вот. А это сама готовила вместе с машиной. Вот у меня еще будут две гламурные овечки. Одна себе, одна на подарок будет. А это будут украшения. Эти овечки, елочки. И еще я вышила вот такого голубя мира. Вот. Плохо здесь видно на фоне против света. У нас сегодня погода хорошая, солнце. Вот такой ажурный голубь, беленький. А ну, вот так присяду, вот. Ну, я еще покажу потом, лучше будет. Значит, вот мы купили с дедом игру мальчиком. Здесь нарды, шахматы и шашки. Внучке я купила куклу такую. Для игры в куклы возраста нету. Вот такая лялька у нас. Не Барби, но очень красивая. И конфетки у нас там. Еще здесь в мешочках, где влезла, а то без мешочков. Вот. Мальчикам не вышивала. Вот у них большие подарки, коробки, поэтому некуда. Вот это большие торбы надо, наверное, было. Ну, в общем, решила, это для девочек будут вот эти мешочки вышитые. Ну, и еще буду продолжать. Без посоха. Нема. Так треба, щоб десь посох знайти. Треба що для цього зробити? Забрати! А де його забрати? У неї! У неї, а хіба це вона вкрала? Ні! Вона! Вона! Я не бачила! Добре, ну що ж, будемо думати і шукати, де ця посоха взяти. У неї! А, присісти, я вам присяду. Воно, ось це воно! Воно він, не воно! А де це? Що? Подарунки! Ну нічого, нічого. А що, що? Десь і мішка вже вкрали мого. І подарунки вкрали. Все, свято пропадає. Не перемога вкрала. Кикимора? Ага. Зараз ми цю кикимору. Вона. Вона, вона. Так, признавайтесь. Ага, я слухаю Снігурочку. Не переживай.
А що там бабани кажуть? А що ж? А хто такі вони? Хто ви такі? А лицарі! Лицарі! Ага! А що ви сильні і вбравні? Так! Да. І розумні? Да. Розумні! Мабуть, у школу ходите? Ой, не і замовчали! Чи лицарі в школу не ходять? Не ходить. Ну добре, значить на канікулах. Зрозумів, правильно. Ну тоді розказуйте віршики. Так, а хто ж віршика якогось розкаже? Ну лицарі теж відвоює. Ну, так, я лицарі. Можу. А ну давай. Давай, виходь. Лицар, як тебе звуть? Да, да. Лицаре? Тарас. Лицаре Тарас, давай, давай. Давай. Я в тебе є якийсь вірш? Так. Це а ну розкажи який? Нам, якого віршика. Це називається він кодекс Карбонець. Ух ти. Це я у школі. Добре, казав, що у школу не ходить. Обманюєш, діда, нехорошо. А я... Ну давай, розказуй. У степу в траві попучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проварний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито доскочу розкошував, і цілісіньке яліце нажимуючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гуль, аж степ широкий, сонце лючає зима. Коник плаче, серце мліє. Кинувся він до мурав'я, дядьком зима бліє. От тепер вже згину я. Чуєш в лісі ворон краче, війни вітри буйні гудуть. Вітри буйні гудуть. Ну нічого, не хвилюйся. Покажи парад землячі, як селихо перебудь. Опізнився небарачі, отказав земляк йому. Хто кохав життя удачі, не переривки тому. Велике довге. Як ви світиці не рад діти, все кругом тебе цвіти. Те, каже коник, квіти. Ой, каже коник, пташки, квіти. А тепер танцюй на можу. Ну нічого, хорошо. Такий довгий, я мене запомнив, молодець. А ще лицарі хочу, дивіться. Почекайте, а ну дайте сфотографую ці лицарі. Гарно. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мама кашки, кашка є, мама чаю вже налє. Мама в ліжку вже роздітий, і в ліжку, і укритий. Мама ніжку зав'яжи, мама казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Молодець, молодець. Тепер давайте сфотографуємо цього лицаря разом з... Зараз нам Лена щось розкаже. Зараз. Ану розкажи, ти хочеш... Молодець! Все так, ми так все зрозуміли гарно. От молодець! Яке хочеш? Ну всі його знають, кожен рік його розказують. Зачаруй, ти ці вірші забудеш. Бачу, зачаруй. Ну, розказуй. Ну? Ну, розкажу такий, взагалі, дитячий. Добре. А в нас дитяче свято. Так, да, це свято дитяче. Десь на далекій півночі, у царстві холодів, поміж снігами зимними дідусь мороз ходив. Срібли гілки сніжинками замети навітав, зеленими ялинками подвір'я прикрашав. В той час йому Снігуренька збирала у мішки коштовні подаруночки для добрих малюків. А де ж подарунки, то нема. Будемо десь шукати. Да. Але всі молодці розказали віршики. Да. Насипала зима, прийшов сховати зоченька. Ялиночки нема, прийшов сховати зоченька. Ялиночки нема. Так ви ж дивіться. Тихо падають сніжинки, заколисують сади, зачаровують ялинки кришталевому вбранні. Тільки мить під кожним кроком, за миті танцює вальс. Знов
Давид прийшов до нас. Новий рік, новий рік, і навіть білий сніг, всі збуваються дива, лишається дива. Новий рік, новий рік, прийде радість на полі, щастя зичимо й любові. Диву так на каші, Олег мішало, і чима я добре ще їх. О, як гарно. Подивись у горі, сіяють вітальні. А далі? Ви нічого, молодець. Давай, мама. Мама, допомагай. Я не знаю. Наш... О, Лена, давай, давай. Салон. Ти станчувати. Сітки в нашій бабі, так, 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 я ще мов дорожки, так, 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 а пища і кави, що танчує, так, так, музику почуємо, так, так, так. Молодець, морський танець, точно, іванський танець, молодець, диви, ух ти, як гопак. А вони подарунки отримали, тепер уже їм не цікаво. Настюня, ну, відкривай. Ну, що там? Баба Воля, о, баба Воля, клас. Я вас на танець приглашаю. Клас! Колечки, бачиш, які Насті? Там ще є подарунок в торбі. Де, ой, і така коробочка, так класна. Запрошую. Запрошую на танець, Дід Мороз мене.